Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило наше життя. Сьогодні спробуємо з'ясувати, як і чим живуть віряни православних церков краю та куди йдуть церкви. А допоможе нам це зробити Ярослав Євсечко, голова Хмельницького обласного осередку Асоціації, Української асоціації релігієзнавців. Вітаю. Доброго дня. Пане Ярославе, перше запитання. Як гадаєте, наскільки ця російська агресія збройна вплинула на релігійне життя в Україні і в наших краях? Знаєте, на мою думку, як не дивно, вона впливає, але ще не вплинула так, як, мабуть, вплине після завершення війни. І, власне, зараз від тих структур, ну, ми відверто говоримо про Українську православну церкву, яку в народі називають Московського патріархату, від тих структур, від її структур очікували, мабуть, все-таки більшого, мабуть, очікували більшої кількості міграцій парафій Української православної церкви до Православної церкви України. Це відбувається поки що вкрай повільно. Але, будемо відверті, суспільство, напевно, не залишить стан справ таким, як є на зараз. І коли завершаться активні бойові дії, я думаю, що ці процеси, ну, точно будуть інтенсифіковані. Зміниться. Можливо, ще йде процес усвідомлення того, але разом з тим, якщо ми почнемо від пастирів, тобто як відреагували керівники, будемо так називати, церкову, от відразу після цього повномасштабного вторгнення духовенство Хмельницької єпархії звернулося до митрополита Хмельницької Старокостянтинівської Антонія з тим, що вони засуджують кровопролитну війну. От є такий текст на екрані цього звернення. І припиняють поминати у богослужіннях московського патріарха Кирила. Водночас вони засвідчують вірність Українській православній церкві, Онуфрію, митрополиту Київському і всієї України. А вже 21 березня на сторінці Хмельницької єпархії Української православної церкви опубліковано звернення священнослужителів, ну це що я побачила, Дерешнянського округу цієї церкви, де вони просять подати на ім'я митрополита Онуфрія прохання про скликання священного синоду Української православної церкви для прийняття давно обіцяного рішення про надання автокефалії УПЦ для збереження канонічності і визнання іншими помісними церквами. Це якийсь розвиток подій? Про що це загалом? Це, безперечно, розвиток подій, причому розвиток подій найперше знизу, з низової ланки. Ну, наприклад, жодних офіційних відповідей від Антонія, митрополита Хмельницького і Старокостянтинівського, я поки що так і не бачив. І, власне, ця низова ланка, якщо вона буде максимально активна на рівні громад, на рівні парафій, то цей процес, безперечно, зрушить з місця. Єдине, хотів би сказати, що, як на мене, поки що все-таки більшість парафій УПЦ, вони все ще дотримуються якоїсь вичікуючої позиції. І це моя суб'єктивна думка, не хочеться нічого прогнозувати, але цілком ймовірно, що частина тих людей все ще не вірить в нашу перемогу, або ж не сподівається, можливо, навіть на неї, тому що явно, навіть у спілкуванні із священнослужителями Української православної церкви, десь пробігає ось той бекграунд, що треба почекати все-таки, чим це закінчиться. Тобто цілком можливо, що люди просто хочуть відсидітися. Так, є великий плюс, що є частина священнослужителів, які відверто засудили агресію Росії і відверто хочуть певного статусу для УПЦ. Тут є різні варіанти, які це можуть бути статуси, але відокремлено від Російської православної церкви.
Проте, якщо брати у всеукраїнському зрізі, то, наприклад, тільки, якщо я не помиляюсь, 15 єпархій з близько 50, от вони, власне, перестали згадувати у молитвах патріарха російського Кирила. І це, насправді, не така і значна частина. При цьому сам митрополит Онуфрій, як свідчать відеозаписи з богослужінь з його участю, продовжує згадувати Кирила. Тобто, з цього всього, я так думаю, що сподіватися на рішення предстоятелів цієї церкви на дану секунду, на даний момент, напевно, не доводиться. Тільки оцей активний рух знизу, напевно, призведе до якихось змін, тому що, ну, верхівка, як на мене, все-таки, попри певні правильні слова, які вони говорять, дотримуються достатньо вичікуючої позиції. До кінця не сказано. А оте от поминання в богослужіннях, наскільки це важливо, наскільки це має значення для вірян? Насправді, воно має більше символічне значення. І найголовніше, що з точки зору літургійної, воно не є обов'язковим. Тобто це є така свого роду традиція, від якої можна і відмовитись, якщо захотіти. І, безперечно, така відмова була би достатньо символічна, і навіть допоки статус УПЦ не є визначений остаточно, в якихось нових форматах, це була б достатньо символічна річ, яка би символізувала про, принаймні, бажання перерізати ту нитку, яка їх пов'язує із церквою країни-агресії, агресора. Але, я ще раз кажу, на жаль, це поки що не набуло масового характеру. Не всі це роблять, і, ну, чимось вони керуються. Трошечки детальніше поговоримо про те звернення, зокрема, Деражнянського округу. От вони там говорять про те, що хотіли би скликання Священного Синоду для прийняття цього рішення про надання автокефалії. Що з цим? Ну, власне, зараз є декілька варіантів з приводу того, яка доля чекає Українську Православну Церкву Московського Патріархату. Є варіанти, власне, про автокефалію, є варіанти про автономію. Якщо копнути достатньо глибоко, відверто кажучи, ці варіанти, не буду вдаватись в подробиці, так, але ці варіанти, напевно, для українського суспільства не є прийнятними. Тому що ні автокефалія, ні так звана автономія в межах Московського патріархату, вона не пориває залежність і зв'язки з Російською Православною Церквою. Тільки один варіант може бути, мені здається, для нашого суспільства прийнятним. Це все-таки якесь злиття, влиття, об'єднання, або ж, нехай буде навіть та сама автономія, але в межах ПЦУ. Тоді це вирішило би багато проблем. Цілком можливо, що якісь маргіналізовані, скажімо так, групи сучасної УПЦ залишаться, утворять якесь відгалуження Російської Православної Церкви і десь будуть діяти, якщо це не буде законодавчо заборонено, так, тому що є відповідний законопроект. Ну, ще до цього повернемося. Угу. Але це будуть одиничні групи, а саме варіант проведення помісного собору і якесь злиття або об'єднання з ПЦУ вирішить, мабуть, остаточно цю проблему. Тому що статус автономії або статус автокефалії УПЦ, ще раз кажу, все одно не пориває тих зв'язків з Московською церквою. Можливо, я не зовсім коректно з точки зору релігіознавства висловлю таку думку, що, напевно, от те якесь надання автономності, напевно, би було простішим, але не канонічним. Чи як?
Надання, наприклад, автокефалії, якщо буде надана автокефалія, то справді вона не буде визнана православним світом. Це факт. Автономія може бути, це трохи інша форма підпорядкування, але автономія ще більше зміцнить зв'язки з московським патріархатом. Тобто це буде така самоврядна організація, але яка чітко буде визначена як структура Російської православної церкви. Так. Тому з приводу автокефалії тут є проблеми, як ви кажете, канонічного характеру. З приводу автономії тут є проблеми української держави і суспільства, яка, м'яко кажучи, нам не підходить. Так, ідеологічне забарвлення, і ставлення до Росії як до, таке, досить вороже, як до агресора, воно дійсно спонукає і наших політиків якось діяти. От ви згадали про законопроект, що може свідчити про ворожість з точки зору закону? Ну, тут питання не про ворожість, як ми її розуміємо. Угу. Питання виключно в юридичній площині. Той законопроект, який зареєстрований народними депутатами, власне, передбачає, що будь-яка діяльність, і це стосується не тільки УПЦ Московського патріархату, а гіпотетично будь-якої релігійної організації в Україні, керівний центр якої знаходиться в державі-агресорі, яка є визнана відповідно до законодавства України, не може існувати в правовому полі України. Відповідно, якщо вона вже існує на момент прийняття закону, якщо таке прийняття буде, її майно має бути націоналізоване, а громадам таким має бути надано право протягом 2 тижнів, якщо я не помиляюсь, в законопроекті записано, вибрати форму подальшої діяльності. Чи приєднання, чи унезалежнення, чи щось на зразок цього. В іншому ж випадку їхня діяльність буде припинена взагалі. Те, що це питання піднято і підготовлений відповідний законопроект поряд з тими законами і рішеннями, які приймаються стосовно оборони і життя в нашій країні, економічного життя. Про що це свідчить? Про важливість цього аспекту? Ну, насправді йдуть зараз суперечки на часі чи не на часі цей законопроект. Залишимо ці суперечки депутатському корпусу. Але сам зміст законопроекту, безперечно, він відповідає вимогам часу, відповідає вимогам суспільства. Було навіть опитування соціологічне, наскільки воно репрезентативне, враховуючи частину території, де є бойові дії, де воно не проводилося. Але 63% респондентів приблизно виступають за те, аби Українська Православна Церква розірвала будь-які зв'язки з Московським Патріархатом. І тому це, безперечно, на часі. Це давно треба було робити, можливо, ще після 2014 року. Це один з аспектів, який має бути відповіддю на ту гібридну війну, яку веде Російська Федерація. Ну, ні для кого не секрет, що ідеологічне підґрунтя, яке несе в собі УПЦ Московського патріархату, воно багато в чому здійснює насправді деструктивний вплив на існування української держави. Це факт. Ми говорили про те, що не такими темпами, як не досить активно переходять релігійні громади Української православної церкви на Хмельниччині до ПЦУ. І одні з релігійних громад, яка нещодавно виявила бажання перейти до ПЦУ, побувала наша кореспондентка Світлана Поробок, щоб вона побачила і почула на Старосинявщині. Давайте подивимося й ми. Уперше в православному храмі Олексіївки Старосинявської громади звучить молитва українською. Першу службу в цій церкві править отець Миколай, священик Православної церкви України. Вимушені переселенки з Запоріжжя Юлія та Ольга з дітьми також прийшли на богослужіння.
А ми завжди ходили в українську церкву. В Запоріжжі є такий храм, отець Миколай там, якщо він нас побачить, було б дуже здорово. Юлія каже, схвалює рішення місцевих прихожан перейти з УПЦ в ПЦУ. Правильно, і я вважаю, це давно потрібно було зробити. У храмі вперше звучить не тільки молитва українською, а й молитва за українських воїнів, каже прихожанка Ніна. Та згадує, як передала попередньому настоятелю храму, отцю Віктору, записку за убієнних на Донбасі воїнів. Він спохватився, хто написав. І давайте мене шукати, де я. Жінка заступилася і трошки відбувся конфлікт в церкві. Він цю жінку вигнав з церкви. Він не хотів за воїнів згадувати. Були такі жінки, які подавали за своїх синів. Він казав, а я його туди не посилав. Прихожани, які вирішили для себе молитися українською, дотепер впродовж 3 тижнів збиралися в сільському клубі з отцем Миколаєм, каже Ніна. Аж доки селяни не зібралися на схід та не вирішили, відтепер храм належатиме ПЦУ і службу правитиме отець Миколай. На перше богослужіння опівдню в робочий день прийшли 500 прихожан. За словами Ніни, це частина православних Олексіївки і ближніх сіл. Люди ще в роздумах. Вони прийдуть, бо вони наші, ми разом тут, ми все одне одно любимо. Отець Миколай розповідає, його попередник правив тут 22 роки, рішення громади про перехід в ПЦУ не оскаржував, не конфліктував, вранці прийшов та мирно відчинив Миколаю церкву. Чи мають до нього претензії колишній настоятель і частина вірян, каже, не знає. Напевно, мають. Я впевнений в цьому, що мають. Але це не на цьому часі. Зараз мені саме основа, щоб лунала молитва і щоб люди йшли до молитви, щоб матері мали де розвіяти той страх. І з отцем Віктором зустрітися не вдалося. Теперішній настоятель храму, протоієрей Миколай, розповідає, має 9 офіційних приходів в Старосинявській громаді та ще 6 неофіційних, бо документи ще не затверджені. Чи можна встигнути до вірян в усі 15 приходів, відповідає. Можна і треба це робити. А де хлопець 22 роки, 20 років, 19, 18, 30 років, він стоїть цілу сутку. Стоїть і захищає мене, щоб я міг 6 годин присвятити, і я приїду до теплої хати. 2 територіальні громади Хмельниччини подали документи на приєднання релігійних громад УПЦ до ПЦУ. 3 тергромади УПЦ подали документи на визначення себе незалежними православними громадами, каже начальник відділу національності та релігії Хмельницької обласної військової адміністрації Дмитро Баланюк. І так вони будуть діяти, поки не буде прийнято рішення митрополії Української православної церкви про автокефалію. Ми дочекаємось, поки нададуть правову оцінку їхнім документам подано, і вся інформація буде викладена на сайті обласної військової адміністрації. За його словами, релігійні громади області оприлюднюють заяви і звернення в соціальних мережах про доєднання до ПЦУ. І цей процес пожвавився після повномасштабного нападу Росії на Україну. Чемеревецьке благочиння, Городоцьке благочиння, благочиння міста Хмельницького, Полонське благочиння, Дережнянське благочиння – це те, що ми бачимо в соціальних мережах. І насправді дуже багато громад з нами зараз консультуються щодо подачі документів. Отець Миколай каже, перехід чи приєднання до ПЦУ не може бути безконфліктним та радить оминати ці суперечки. Бачучи спонукання до гріха, краще обмини його. Не ведіться на провокації. Будьмо розумніші, будьмо стриманіші, будьмо розсудливіші. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Пане Ярославе, з одного боку пастир, священник, з іншого боку паства віряни. І хто має очолити цей рух, і хто може стати активною рушійною силою для процесів визначення, до кого приєднатися і чи десь залишитися? Ну, повернемось до того, що починали, власне, в тому числі і з нормативної точки зору, ініціатива повинна йти з громади. Тому допоки паства не вирішить, або ж це може вирішити і священнослужителі їхній, але відповідно вони повинні з цим погодитись, нічого не буде. Ну, хіба що це буде централізоване рішення УПЦ, на яке, як ми з вами говорили, допоки сподіватися не варто на даний момент. Хоча, звісно, ситуація стрімко змінюється, різне може бути. І ці процеси, як ми бачимо з сюжету, вони почались, але
починаються вони, знову ж таки, повторюсь, поки що достатньо повільно. На рівні консультацій? На рівні заяв про наміри, я би сказав, бачите, серед усіх громад Хмельниччини поки що тільки дві подали документи на перехід до ПЦУ і три вирішили, що вони відходять від Московського патріархату, але залишаються незалежними громадами, до ПЦУ не переходять. Щоб наші глядачі розуміли, Хмельницька і Вінницька області – це області з найбільшою кількістю в Україні парафій Української православної церкви. Їх є близько тисячі. Тобто це на тисячу парафій ми маємо на даний момент остаточно вирішені з приводу переходу тільки дві парафії. Цього, на жаль, вкрай мало, але цілком ймовірно, що ті заяви про наміри, які лунають звідусюд, вони все-таки будуть реалізовані. Ну і ще раз наголосимо, що куди церкві йти, то вирішує релігійна громада, вирішують люди. І, напевно, тільки після усвідомлення того, що відбувається. Дякую вам за розмову. З нами у студії був Ярослав Юбсечко, голова Хмельницького обласного осередку Української асоціації релігієзнавців. Говорили про те, куди йдуть церкви. Нагадаю, що переглянути програму ви також можете на нашій офіційній сторінці «Суспільне Поділля» у Фейсбуці та на нашому каналі у YouTube.